ми зверталися за допомогою до прокуратури, щоб покарали шахраїв. Шахраїв, хто у вас вкрав? Значить, перший прокурор Волков Ілля Іванович нічого не зробив. Потім після його почав керувати Саратською прокуратурою Терзі, теж нічого не робиться. Ми були на прийомі у 5 прокурорів Одеської області. Були в Приза, Говди, Давид Секварелідзе, Жученко. І останній раз місяць назад ми були на особистому прийомі у Домущея. І всі нібито обіцяють, ми розберемося, але все йде відписки і все. Зверталися ми навіть в Генеральну прокуратуру. Генеральна прокуратура скидає на обласну прокуратуру, обласна прокуратура кидає на районну, і нам приходить чергова відписка. У нас вже вдома 3 томи оцих відписок. До президента, Верховної Ради. Зверталися ми до президента, офіс президента, ще як був Порошенко. То же саме. Пішла, скинули по інстанції на обласну прокуратуру, обласна кидає на Саратську прокуратуру і опять на чергова виписка. Зверталися ми вже до президента Зеленського. Все те саме. Опять. Одна та сама банда, коротше. Одна та сама свайба, опять на обласну прокуратуру, обласна звертає на Саратську. Ну а чому, як ви думаєте, чому? Вони пов'язані, відплачуються, продажні, от ваша. Ми догадуємося, чому. Да. Тому що поліція вручила підозру, а це основний етап слідства. Але в Шахраїв сам прокурор Волков сказав, що вони набрали на 15 мільйонів. І в нас закрадується, що прокуратура була зацікавлена цими шахраями Великов Сергій Ілліч, Великов В'ячеслав Ілліч. А які, в чому вона зацікавлена, прокуратура? Ну, якщо вони відкрито, як? Ні, ну як зацікавлено? Ну, відкрито, закрито. Ну, такий крупний злочин, і щоб його покривати, навірно ж вони чимось зацікавлені. Ну чим? Ну а чим зацікавлюють? Ну коропа макухою, а прокурора чим? Я знаю. Глаза красиві. У этого, як його? У медика красиві. Красиві? Тут можна догадатися, і ви повірили. Тут можна догадатися, що вони зацікавлені. Ну так говоріть, як ви думаєте? Вони набрали зерна на 15 мільйонів гривень. Сотні тонн зерна. 15 мільйонів, це 500 тисяч доларів, грубо виражаюсь. Навіть по ті временах, навіть більше. Тоді долар був по 8. Долар тоді був по 8. 2 мільйони доларів украли. Хто украв ще 2 мільйони доларів, ще переведіть. Ну, Великов Сергій Ілліч і Великов В'ячеслав Ілліч. Де вони живуть? Вони самі жителі села Заря. Заря, Заря. На сьогоднішній день, по нашій інформації, вони з дружинами порозвозані, приписані в плахтівки, приписані в плахтівки, зовсім нема майна. Прокуратура говорить, ми нічого не можемо зробити із-за відсутності майна. І нас... А в тюрму? Чи за такі речі в тюрму? Ми задаємо питання прокурору, а що, якщо у людини нема майна, то що, можна совершати... Ви дивіться, от говорять, 5 шоколадок вкрав, 5 років дали. 5 шоколадок – це 250 гривень. А тут ця болгарня украла 2 мільйони доларів. І що кажуть вам? Ми це знаємо теж, що... Нема складу злочину. Нема складу злочину. Тобто украсти 2 мільйони доларів, злочину немає. Це вам оці козли сказали, так? 76. А хто це вам таке сказав, що немає? Воно в постанові про закриття написано. Постанова чия то підписана? Галкіна. Ну, коротше, прокурора якогось вонючого. От слухайте, громада, слухайте, украв 2 мільйони, складу злочину немає. Украв 2 шоколадки, будеш сидіти 2 роки. Суддя Тончева? Суддя Тончева. Так, так, говоріть фамілію їхню. Да, суддя Тончева. Я взяв аудіозапис, як проводився Там запис витиралася. Да. Частково витиралася. Значить, там теж які-то проводились махінації. Ну добре, давайте, бо я... Як говориться, украв, допустимо, небагато, ти можеш побачити Магадан і в Воркуту. А якщо вкрав ти багато, ти можеш побачити Париж, Лондон, отакі города. Отак воно в нас робить.